Чекаємо на Рими. У Кривому Розі стартує третій сезон поетичного марафону «Нескорені». Прийом заявок для участі розпочинається 1 серпня. Тож всім майстрам пера, котрі пишуть вірші та прозу про нашу боротьбу з агресором, рідну землю та силу духу українців, час активізуватися. Незмінний організатор – міська асоціація «Арткультура». ТРК «Рудана» разом з радіо «Кривбас» виступають партнерами і підтримують захід інформаційно. Взяти участь у творчому конкурсі можуть і діти, і дорослі. Учасники поетичного марафону зможуть проявити себе у таких номінаціях: авторські вірші, проза, «Україна у війні», «З Україною у серці», «Моя мала батьківщина». На всіх учасників чекають дипломи та призи від партнерів. Для участі у конкурсі потрібно заповнити анкету «Приєднуйся».